Thank you.
faccia. І вітаю вас з великою перемогою. Це дійсно можна сказати велика, тому що мало хто очікував все-таки, що ви будете в фіналі. Ну, більш ставили на благодать, тому що досвід, да, тому що гарний склад. Для вас це як теж ізюмінка, що ви вийшли чи ні? Так, спасибі. Це справді можна сказати в деякій мірі історична трошки перемога, тому що в порівнянні з минулим турніром ми лише вийшли з групи, але зараз вже пішла зміна якби і самої команди. Ми зробили трішки виводи і зробили, підібрали гравців трошки нашої сильнішої основної команди. І дякувати Богу, ми вийшли в фінал. За рахунок чого все-таки ви змогли перемогти таку команду, як Благодать? Перш за все, я думаю, що за рахунок ми зробили виводи з минулого року, тому що, якщо ми пам'ятаємо, ми не в минулому році, а в минулому турнірі, зимово ми саме з ними вигравали 4-1 і програли. Зараз ми вже зрозуміли, трошки ми згадали, як ми виступали з ними, і десь вже ми зробили більше ставку на хороші дії в захисті і підкоректували свої дії. Десь за рахунок трошки правильного настрою зробили правильні висновки і вийшли в фінал. Ви будете зустрічатися у фіналі з командою «Прогрес». Що можна сказати про цю команду? Команда «Прогрес» справді хороша, динамічна команда, швидка, добре тримає м'яч. І вже в цьому турнірі, вчора ми з ним виступали, програли. Тому також дуже би хотіли зовсім по-інакшому переговорити з хлопцями перед грою. І хотіли б все ж таки настроїтися. Все-таки це фінал і це вже хороший результат, якщо порівнювати з попереднім турніром. Ми б хотіли справді зробити таку хорошу подію для нашого міста і постараємося докласти всіх зусиль і старань і перемогти. Вам всього найкращого.